Тим часом справа антикорупціонерів обростає пікантними подробностями. Лідера батьківщини молодої Вадима Кудіярова разом із поплічником доправили до ізолятора тимчасового тримання. Про це журналістам повідомив заступник прокурора області Анатолій Максимюк. Хоча імен не називав, наша Марина Микитенко знала, про кого йде мова. Два дні тому правоохоронці затримали безробітного, коли він отримував 25 тисяч доларів від Тетяни Антонець, колишнього головного лікаря обласної дитячої лікарні. Перед тим вона написала заяву до міліції. Мовляв, 75 тисяч зелених за допомогу у поновленні на посаді у неї вимагає лідер батьківщини молодої Вадим Кудіяров. Але після зустрічі з вимагачами сума зросла. Спочатку перемовини вів громадський активіст і запропонував суму 75 тисяч доларів. Потім, коли звели суддею, при розмові втрьох, коли вони втрьох розмовляли, ця сума виросла до 100 тисяч доларів. Передавалася сума 25 тисяч доларів, оскільки заявник сказав, що він одночасно таку суму не зможе зібрати. Ну, так вони домовилися. Суддю від роботи не відсторонили і про підозру не оголосили, як пояснює прокурор, тому що ведеться слідство. А от діяльністю антикорупційного комітету при облраді і самого Вадима Кудіярова зацікавились. Ця людина, вона називалась членом однієї з організацій антикорупційного комітету, яка боролась за те, щоб ліквідувати в Вінниці, Вінницькій області корупцію. Після скандалу в облраді від антикорупційного комітету відхрестились, хоча про його утворення офіційно повідомили в середині березня. А в квітні голова комітету Ольга Брига, Вадим Кудіяров та депутат облради Віталій Мрачковський спільно прозвітували про результати роботи перших 10 днів. Інформація про прес-конференцію разом з фото знаходиться у вільному доступі на сайті державної адміністрації. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».